Замість ексклюзивних суконь – спальники для військових. У Дніпрі працівники студії моди перепрофілювалися і зараз шиють спальні мішки для бійців Збройних сил України та територіальної оборони. Власниця ательє Світлана Сапунова каже, це рішення прийшло миттєво. Україна має якнайшвидше здолати російських окупантів і відновити мирне життя. Допомогти пришвидшити перемогу може кожен на своєму місці. Вона та її майстрині вміють шити. Звісно, спальники – невисока мода, але це те, що зараз конче потрібно нашим захисникам. Тож закупили тканину і взялися за голки та ножиці. Ательє Світлани Сапунової допомагає українським захисникам з перших днів російської агресії. Закупили водовідштовхуючу тканину, матеріал на підкладку, синтепон і почали строчити спальники для військових та тероборони. Власне, те студії моди розповідає, спершу дівчатам, які звикли кроїти та шити сукні, було нелегко. Спальники – річ об'ємна і важка. Проте вони швидко призвичайилися і робота закипіла. Серед майстринь і переселенка з Харкова Світлана Лубеннікова. Жінка все життя працювала у шведському цеху. Вона технолог, конструктор і швачка. Это у нас такие вот заготовки. Вот у нас эта подушечка. Она будет стягиваться на шнурок. Это будет как капюшон. Вот это напирается на синтепон, на толстый синтепон. Модель та дизайн спальників в ательє розробили самі. Шиють два розміри – L та M у двох варіантах – осінній і зимовий. Крім того, це спальник-трансформер. Він розкладається у ковдру. Свій внесок у виробництво потрібних нашим захисникам речей робить і переселенка з Маріуполя Наталія Деміш. Там жінка працювала головним бухгалтером металургійного підприємства, а у Дніпрі стала швачкою. Каже, шиття – лише її хобі, тому поки їй довірили просту роботу. Це моя перша робота. Учусь робити мішочок для спального мішка, упаковочний мішочок. Ну, мене тут сильно не судять. Стараюсь робити все обережно і акуратно. От перший мішочок я, мабуть, часа два робила. Хотіла все ровненько бути, щоб чітко, красиво було. А поки жінки кроять та шиють спальники і мішечки для їхньої упаковки, Дмитро Єрмаков готує фурнітуру. Він теж із Маріуполя. До війни працював у порту. Обматую так нитки. Паруємо трошки і втягаємо. Це вже є заготовочка на мішочок, який поховується весь мішок. На кожен спальник у студії витрачають по кілька годин. Наразі виготовили вже майже 250 мішків-трансформерів. Їх шиють 9 співробітників, троє – переселенці. Світлана Сапунова каже, ці люди втратили все, що мали, тому радіє з того, що може їм допомогти. У них нема зовсім нічого, але за щось треба жити. В магазині треба купити хліба. От, тому ми беремо цих дівчат. І, так, у нас немає зараз тієї заплатні, як була до воєнного часу, але мінімальну заробітну плату кожної жінок може отримати, зробивши якусь роботу. ЗСУ та теробороні спальники-трансформери продають за собівартістю. У залежності від розміру і сезону він коштує від 1300 до 1700 гривень. Власниця ательє каже, нині мають замовлення щонайменше на 2 тижні. Зауважимо, виробництво спальників беззалишкове. З обрізків тканини волонтери плетуть маскувальні сітки, а з синтепону роблять подушки для лікарень та гуманітарних центрів. Остатки синтепона, от це все, що залишаються кусочки після розкрою, після крою, у нас уходять от сюди, от на подушки. В мирне время це нельзя образовать. А во время войны это вообще, ну, как бы преступление. Это отдали людям, людям оно послужит. Люди вспомнят нас не злым, добрым, тихим словом. И кому-то будет радость, кому-то будет удовольствие и польза. Самое важное, что будет людям польза. Ну и нам приятно. Алена Вітрова, Максим Мощеряков, Open News, телеканал «Відкритий».